Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення «Буковини новини». У студії для вас працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. 27 квітня у Чернівецькій області лабораторно підтвердили 54 нових випадки інфікування. Найстаршому хворому 80 років, наймолодшому – 2. Про це Суспільному «Буковина» сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Серед хворих – 7 контактних осіб та 7 пацієнтів з пневмонією. Решта мали підозру на інфікування. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 1429 випадків зараження COVID-19. 79 людей одужали, 33 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Старожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За останню добу померли 5 пацієнтів. 58-річного чоловіка був підтверджений діагноз COVID-19. Раніше він переніс інфаркт та інсульт. Решта пацієнтів мали підозру на коронавірусну інфекцію. Це 3 чоловіків 78, 65 та 55 років. Також померла 75-річна жінка. Всі 4 мали супутні захворювання. У Чернівцях запрацювали продуктові ринки. Виконком міської ради дозволив торгівлю з 4 до 20 години з дотриманням протиепідемічних умов. Продовольчі сектори запрацювали і на найбільшому ринку області – Калинівському. Його директор каже, кількість покупців обмежили та стежать, щоб всі були в масках. Поміняла, бо в тих рукавицях руки запарюються, тому краще такі періодично поміняти. Приїхали, бо треба заплатити за хоч частково за оренду контейнера. Сумніваюся, що до 8-ї взагалі, тут до 2-ї навряд чи люди будуть. Зараз обмежили кількість входів на ринок. На 5-му секторі ми встановили турнікети переносні, щоб контролювати відвідувачів, які мають також заходити на ринок в масках. Плюс ми зараз на кожному вході ставимо дезінфікуючі засоби, для того, щоб відвідувачі, підприємці і наші працівники могли продезінфікувати руки. Чернівецькі ринки запрацювали через вчорашнє рішення виконкому міської ради. Раніше закрити ринки області зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. У коментарі Суспільному речниця Нацполіції області Діана Козлова сказала, що поліція братиме до уваги рішення виконкому та не штрафуватиме підприємців за торгівлю. Водночас міське управління Держпродспоживслужби не перевірятиме ринки, поки їхню роботу не дозволить головний санітарний лікар України, який має визначити вимоги до торгівлі. Про це нам сказав начальник управління Сергій Лазарєв. Ізоляційну капсулу для транспортування хворих на COVID-19 та з підозрою на нього придбали для районної лікарні у Новоселиці. Замовили капсулу українського виробництва на Полтавщині за 36 тисяч гривень. Пацієнта фіксують всередині за допомогою ременів. Капсула має понад 1,5 метри завдовжки. Вона багаторазова, обладнана фільтрами з незараження повітря, рукавицями-манжетами та кисневою маскою, каже лікар виїзної бригади Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги Тарас Ковалик. Ізоляційну капсулу також можна підключити до балону з киснем. За допомогою спеціальних перехідників він підключається до балону і безпосередньо хворому вже надягається киснева маска, і в разі необхідності хворий отримує кисень. Капсула є герметична, тобто це в першу чергу йде захист і як медперсоналу, бо, наскільки нам відомо, дуже велика кількість зараз інфікованих лікарів. Консультації онлайн та суворе дотримання правил самоізоляції. Як в Італії пацієнтів з COVID-19 лікують амбулаторно вдома, ми розпитали в сімейної лікарки, яка переїхала туди з Буковини. Світлана Сай працює сімейною лікаркою в італійському місті Венето. Каже, там інфіковані лікуються переважно вдома. У нас 60% хворих знаходиться вдома з коронавірусом. Вони не лікуються у лікарні. У нас немає зараз відкритого прийому. Для того пацієнт до мене дзвонить, окей, і мені розказує свої симптоми. На думку лікарки, масове тестування у Венето дозволило стримати швидке поширення інфекції. Тих, хто був у близькому контакті, їм роблять маски на дому. Хто хворий, є спеціально призначені місця перед лікарнями, так як великі палатки, щоб пояснити вам, де персонал у засобах захисту забирає маски. Світлана отримує понад 200 дзвінків на добу від пацієнтів. В амбулаторії приймає людей з хронічними захворюваннями, інших консультує онлайн. Наразі має 3 інфікованих пацієнтів. Департамент санітарної служби вчить їх, як дотримуватись самоізоляції. Їх вчать, як вони мають дезінфіковувати посуду, як вони мають дезінфіковувати
у туалеті, як вони мають викидати сміття. Все це є протоколи, люди знають, вони це слідкують. Пацієнти досить сумлінні, досить дисципліновані. За словами лікарки, пацієнтам, які лікуються вдома, видали інструменти для вимірювання кисню в крові. Пальчик кладеш сюди, нажимаєш кнопочку і дивишся, як людина, який має скільки кисню на периферії. Ті, хто, за якими ми спостерігаємо вдома, вони забезпечені сатуриметрами, вони забезпечені апаратами для вимірювання тиску, термометрами. Держава подбала, щоб люди могли перебувати вдома. Щодо лікування пацієнтів, Світлана консультується з лікарями Верони. Там найближча госпітальна для хворих на COVID-19. У лікарки 1600 пацієнтів, понад 18 перехворіли коронавірусною інфекцією. Христина Тимофійчук, новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.